Перша лікарня буде відкривати додаткові ліжка, збільшувати їх до 200 всього. Друга лікарня до 160 буде збільшувати. І на другому етапі ми навіть розглядаємо можливість залучення до прийняття пацієнтів дитячого корпусу дитячої лікарні. Ми додатково розглядаємо ще приміщення для відкриття відділень, для того, щоб люди, які вже пройшли кризис в лікарні, знаходяться, їх можна було перевести в інше приміщення для того, щоб мати можливість додати додаткові ліжка для хворих середньої важкості і важких. Додатково закуповуємо 100 балонів і будемо ще закупати декілька великих ємкостей для зберігання кисню, для того, щоб сформувати невеличкий, хоча б невеличкий резерв.